Сельма Лагерлеф Дивовижні мандри нільса з дикими гусьми. Розділ п'ятий. ЧАРІВНА дудочка З уСІХ сторін Глімінгенський замок оточений горами. І навіть дозірні башти замку здаються вершинами гір. Ніде не видно ні входів, ані виходів. Того, кам'яних хмурів прорізають лише вузькі, як щілини віконця. Які ледь пропускають довгі промені в похмурі холодні зали. У севу давнину ці стіни надійно захищали мешканців замку від набігів войовничих сусідів. Але в ті дні, коли Нільс Хольгерсон подорожував у компанії Диких Гусей, люди вже не жили в Глімінгенському замку, і його покинутих покоях зберігали тільки зерно. Щоправда, це зовсім не означало, що замок був нежилий. Під його склепіннями поселилися сови і пугач. У старому розваленому огнищі оселилася дика кішка, кажени були кутовими мешканцями, а на даху збудували собі гніздо лелеки. Не долетівши до глімінгенського замку, зграя Аки Кебника опустилася на уступи глибокої ущелини. Років зо сто тому, коли Ака вперше вела зграю на північ, тут вирував гірський потік. А тепер, на самому дні ущелини, ледь пробивався тоненькою цівкою струмочок. Але все-таки це була вода, тому мудра ака Кебникайса й привела сюди свою зграю. Щойно гуси облаштувались на новому місці, як одразу ж до них завітав гість. Це був лелека Ерменріх, найстаріший мешканець глімінгенського замку. Лелека простакуватий птах. Шия і тулуб у нього дещо більші, ніж у звичайної домашньої гузки, а крила чомусь величезні, як у орла. А що за ноги в лелеки? наче дві тонкі жердини, зафарбовані в червоний колір? І що за дзьоб? Довгий, придовгий, товстий, а прикріплений до зовсім малесенької голівки. Дзьоб так і тягне його голову донизу. Тому лелека завжди ходить, похнюпивши носа, ніби завжди чимось стурбований і невдоволений. Наблизившись до старої гузки, лелека Ерменріх підібгав, як годиться заради пристойності, одну ногу до самого черева і вклонився так низько, що його довгий ніс застряг у розчеленні між камінням. Рада вас бачити, пане Ерменріху, сказала Ака Кабникайся, відповідаючи поклоном на його уклін. Сподіваюся, у вас все благополучно, як здоров'я вашої дружини, що поробляють ваші поважні сусідки й тітоньки сови? Лелека намагався щось відповісти, але дзьоб його міцно застряг між камінням, і у відповідь пролунало лише якесь булькотіння. Довелося порушити всі правила пристойності, стати на обидві ноги, упершись міцно у землю, тягти свого дзьоба, як цвях зі стіни. Нарешті лелека справився з цим клопотом і, клацнувши кілька разів дзьобом, щоб перевірити, чи він цілий, заговорив Ох, пані, бнекайся, у лиху годину відвідали ви наші місця. Страшна біда загрожує цьому будинку. Лелека сумно поник головою і дзьоб його знову застряг між камінням. Недаремно кажуть, що лелека тільки для того відкриває дзьоб, аби поскаржитися. До того ж, він цідить слова так повільно, що їх доводиться збирати, наче воду по краплині. Послухайте, пане Ерменріху, сказала ака кебникайся, постарайтеся якось витягти ваш дзьоб і розповісти, що у вас там скоїлося». Одним ривком лелека висмикнув дзьоба з розщелини і звідчаєм вигукнув Ви питаєте, що скоїлося, пані кебникайся? Підступний ворог хоче розорити наші житла, зробити нас убогими і бездомними, погубити наших дружин і дітей. І навіщо я вчора, не шкодуючи дзьоба, цілий день затикав усі щелині в гнізді? Та хіба мою дружину переконаєш? Їй що не кажи, все ми у згузки вода. Тут лелека Армендрік збентежено столив дзьоба, і як це в нього зірвалося щодо гузки? Але ака кебникайся, пропустила повз вуха його слова. Вона вважала недостойним ображатись на пусте базікання. Що ж усе таки скоїлося? запитала вона. Можливо, люди повертаються до замку. Ех, якби ж то, сумно сказав лелека Арменріх. Цей ворог страшніший за всіх людей на світі, пані кипнекайся. Щурі, сірі щурі підступають до замку, вигукнув він і знову поник головою. Ті ріщурі? Що ж ви мовчали досі? вигукнула Гузка. Та хіба ж я мовчу? Я весь час тільки й тверджу про них. Ці розбійники не зважатимуть, що ми тут стільки років живемо. Вони що захочуть, те й зроблять. Пронюхали, що в замку зберігається зерно, ось і вирішили захопити замок. Адже такі хитрі, такі хитрі. Ви знаєте, звісно, пані кивникайся, що завтра опівні на кулабергу свято? Так от. Якраз сьогодні вночі полчища сірих щурів увірмуться в наш замок, і нікому буде захистити його. На сто верст навколо всі звірі та птахи готуються до свята. Нікого тепер не розшукаєш. Ох, яке нещастя, яке нещастя. Годі сльози, пане Ермендрюху, строго сказала Ака, кебникайся. Ми не повинні гаяти ні хвилини, і я знаю одну стару гуску, яка не допустить, щоб скоїлось таке беззаконня. А чи не збираєтеся, ви, шановна, Ако, вступити в біс сірими щурами? усміхнувся лелека. Ні, сказала Ака, кеникайся. Але в мене в зграї є один хоробрий воїн, який справиться зі всіма щурами, хоч би скільки їх було. А чи можна подивитися на цього богатиря? запитав Армендріх, шанобливо схиливши голову. Що ж, будь ласка, відповіла Ака. Мартіне, Мартіне, погукала вона. Мартін прудко підбіг і ввічливо поклонився гостеві. Це і є ваш хоробрий воїн? глузливо запитав Армендріх. Хороший гусак, жирний. Ака нічого не відповіла і, повернувшись до Мартіна, сказала: Поклич, Нільса. За хвилину Мартін повернувся з Нільсом на спині. Послухай, сказала Нільсові старагузка, ти повинен допомогти мені в одній важливій справі. Чи згоден ти полетіти зі мною до глівського замку? Нільс був вельми задоволений, ще пак сама ака кебникайся звертається до нього по допомогу, але не встиг він вимовити й слова. Як лелека Арменріх, наче щипцями, підхопив його своїм довгим дзьобом, підкинув, знову зловив на кінчик власного носа, знову підкинув і знову зловив. Сім разів виконав він цей фокус, а потім посадив Нільса на спину старій гості і сказав: Ну, якщо щурі дізнаються, з ким їм доведеться мати справу, вони, звичайно, розбіжаться зі страху. Прощавайте. Я хочу попередити пані Ерменріх і моїх поважних сусідів, що зараз до них завітає їх рятівник, а то вони геть перелякаються, коли побачать вашого велета. І клацнувши дзьобом, лелека відлетів. У Глімінгенському замку був переполох. Усі мешканці покидали свої насиджені місця і збіглися на дах кутової башти. Там жив лелека Ерменріх зі своєю дружиною. Гніздо в них було чудове. Лелеки влаштували його на старому колесі від воза, вистелили в кілька рядів пруттям і дереном, постелили всередині м'який мох і пух, А зовні гніздо обросло густою травою і навіть невисоким чагарником. Тож лелека Ерменріх і його лелечиха пишалися своїм домом. Зараз гніздо було битком набити мешканцями глімінгенського замку. У мирний час вони намагалися не попадатися одне одному на очі, але небезпека, що загрожувала замку, зблизила всіх. На краю гнізда сиділи дві поважні тітонькі сови. Вони перелякано блимали круглими очима і навперебій розказували страшні історії про кровожерність і жорстокість щурів. Здичавіла кішка сховалась на самісінькому дні гнізда, біля ніг пані Ерменріх і тужливо нявкала, як маленьке кошеня. Вона була впевнена, що щурі загризуть її першу, щоб поквитатися зі всім котячим поріддям. А по стінах гнізда вони з головою висіли кажани. Вони були вкрай збентежені. Як-не-як, сірі щурі доводились їм ріднею. Бідні кажани весь час відчували на собі підозрілий погляди, наче це вони були усьому винні. Посеред гнізда стояв лелека Ерменріх. Треба втікати, рішуче сказав він, інакше ми всі загинемо. «А то ж загинемо, всі загинемо, запищала кішка. Хіба в них є серце у цих розбійників? Вони Не неодмінно відгризуть мені хвоста. І вона з докором глянула на кажанів. Є за чим побиватися, за якимось облізлим хвостом, обурилася стара тітонька сова. Вони здатні загристи навіть маленьких пташенят. Я добре знаю цих виродків, усі щурі такі, та й миші не кращі. І вона злісно блиснула очима. Ох, що ж з нами буде, що з нами буде. стогнала Лещиха. Йдуть, йдуть, ухнув раптом погач флімнеа. Він сидів на кінчику баштового шпиля і, як дозорний, роззирався на біч. Усі, наче по команді, повернули голову і от жаху заклякли. Цієї миті до гнізда підлетіла ака Кабникайса з Нільсом. Але ніхто навіть не глянув на них. Усі, як зачаровані, дивилися кудись вниз, в одну сторону. Та що ж це з ними? Що вони там побачили? подумав Нільс і підвівся на спині гуски. Унизу за фортечним валом тяглася довга дорога, вимущена сірим камінням. На перший погляд, звичайнісінька дорога, але коли Нільс придивився, то побачив, що дорога ця рухається, наче жива, ворушиться, стає то ширшою, то вущою, то розтягується, то стискається. Та це щурі, сірі щурі. закричав Нільс. Швидше летімо звідси. Ні, ми залишимося тут. Спокійно сказала Ака, кабникайся, ми повинні врятувати глімінгенський замок. Та ви, мабуть, не бачите, скільки їх? Навіть якщо б я б був хлопчик як хлопчик, і тоді я нічого не зміг би зробити. Якби ти був великим, як справжній хлопчик, ти нічого не зміг би зробити. А зараз, коли ти маленький, як горобець, ти переможеш усіх сірих щурів. Підійди но, до мого Дзьоба, я повинна сказати тобі дещо на вухо. Нільс підійшов до неї, і вона довго щось шепотіла йому. О, це славно, засміявся Нільс і ляснув себе по коліну. Затанцюють вони в нас. Сидь, мовчи, зашепіла стара узка. Потім вона підлетіла до пугача Флімнеа, і вони про щось шепталися з ним. І раптом пугач весело ухнув, зірвався зі шполя і кудись полетів. Було вже зовсім темно. Коли сірі щурі підступили до стін глімінгенського замку, тричі вони обійшли весь замок довкола, відшукуючи хоч якусь щілину, щоб пробратись усередину. Ніде не було ні лазівки, ні виступу, нікуди лапу просунути, нема за що вчепитися. Після довгих пошуків щурі знайшли нарешті камінь, який трохи випирав зі стіни. Вони налягли на нього з усіх боків, але камінь не піддавався. Тоді щурі взялися гризти його зубами, дряпати кігтями, підкопувати під ним землю. З розгону вони кидалися на камінь і повисали на ньому всією масою. І от камінь задрижав, гойднувся і з глухим гуркотом відвалився від стіни. Коли все стихло щурі, один за одним полізли в чорний квадратний отвір. Вони лізли обережно, раз у раз зупиняючись, у чужому володінні завжди можна наткнутися на засідку, але ні, наче все спокійно ні звуку, ні шереху. Тоді щурі вже сміливіше ринули вгору східцями. У великих покинутих залах цілими горами лежало зерно. Щурі були голодними, а запах зерна такий спокусливий. І все таки щурі не чіпали жодного зернятка. Можливо, це пастка? Можливо, її хочуть захопити зненацька? Ні, вони не клюнуть на цю хитрість. Поки вони не обшукають весь замок, годі думати про відпочинок та їжу. Щурі обнишпорили всі темні кутки, всі закутки, всі ходи і переходи. Ніде нікого. Очевидно, господарі замку злякалися і втекли. Замок належить їм, щурам. Суцільною лавиною вони кинулись туди, де лежало купами зерно. Щурі з головою заривалися в сипкі гори і жадібно гризли золотисті пшеничні зерна. Вони ще й наполовину не наситились, як раптом звідкись до них долинув тонесенький чистий звук дудочки. Щурі підняли морди і завмерли. Дудочка замовкла, і щурі знову накинулись на ласий корм. Але дудочка заграла знову. Спершу вона співала ледь чутно, потім дедалі голосніше й упевненіше, і от нарешті, ніби прорвавшись крізь товсті стіни, по всьому замку покотилася дзвінка мелодія. Щорі один за одним залишали здобич і бігли на звук дудочки. Найупертіші ані за що не хотіли йти, жадібно й вони догризали крупні міцні зерна. Але дудочка звала їх, вона наказувала їм покинути замок, і щурі не сміли її ослухатися. Щурі скочувалися по східцях, перестрибували один через одного, кидалися вниз прямо з вікон, наче поспішали якнайскоріше туди, в двір, звідки линула настирлива і заклична пісня. Унизу, посередині замкового двору, стояв крихітний чоловічок і вигравав на дудочці – Щурі щільним колом оточили його і, піднявши гострі морди, не зводили з нього очей. У дворі вже й ступити було нікуди, а із замку збігалися все нові й нові полчища гризунів. Щойно додочка замокла, щурі ворушили вусами, вишкіряли пащі, клацали зубами. Ось зараз вони накинуться на маленького чоловічка і розтерзають його на шматочки. Але дудочка грала знову, і щурі знову не сміли поворухнутися. Нарешті маленький чоловічок зібрав усіх щурів і поволі рушив до воріт, а вони покірно йшли за ним. Чоловічок насвистував на своїй дудочці і крокував усе вперед і вперед. Він обігнув скелі і спустився в долину. Він ішов полями й ярами і за ним суцільним покутом тяглися щурі. Уже зорі згасли на небі, коли маленький чоловічок підійшов до озера. Біля самого берега, як човен на прив'язі, погойдувалася на хвилях сіра гузка. Не перестаючи награвати на дудочці, маленький чоловічок стрибнув на спину гуски, і вона попливла на середину озера. Щурі заметушилися, забігали уздовж берега, але дудочка ще дзвінкіше бриніла над озером, ще гучніше звала їх за собою. Забувши про все на світі, щурі кинулись у воду. Коли вода зімкнулась над головою останнього щура, гузка зі своїм сідоком піднялася в повітря. Ти молодець, Нільсе, сказала ака Кебникайсе. Ти добре впорався з ними, бо якби в тебе не вистачило духу весь час грати, вони б загризли тебе. Так, зізнаюсь, я сам цього боявся, сказав Нільс. Вони аж клацали зубами, ледь переводив дух. І хто б повірив, що такою маленькою дудочкою можна приборкати ціле щуряче військо? Нільс витяг дудочку з кишені і узявся розглядати її. Ця дудочка чарівна, мовила Гуска. Всі звірі птахи слухаються її. Шуліки, наче курчата, клюватимуть корм з твоїх рук. Вовки, як дурні щенята, лащитимуться до тебе щойно ти заграєш на цій дудочці. А де ж ви її взяли? запитав Нільс. Її приніс погач Флімнеа», – сказала Гуска, а погачу дав її лісовий гном. Лісовий гном. Вигукнув Нільс, і йому відразу стало ніяково. А то ж, лісовий гном, сказала гуска. — чого ти так перелякався? Тільки в нього є така дудочка, Окрім мене і старого погача Флімнеа ніхто про це не знає. Дивися, і ти не проговорися нікому. Та тримай дудочку міцніше, не упусти. Ще до сходу сонця погач флімнеа поминен повернути її гному. Гном і так не хотів давати дудочки, коли почув, що вона потрапить до твоїх рук. Уже пугач умовляв його, аж кланявся, ледь умовив, і завіщо це гном так сердиться на тебе? Нільс нічого не відповів. Він прикинувся, що не почув останніх слів Аки. Насправді ж він чудово все чув і дуже злякався. Отже, гном все, ще пам'ятає про мою витівку, похмуро роздумував Нільс. Мало того, що я його в сачок зловив та ще й так обдурив. Лише б він Аці нічого не сказав. Вона строга, справедлива, дізнається, одразу ж прожене мене зі зграї. Що зі мною тоді буде? Куди я таки подінуся? І він важко зітхнув. Чого це ти зітхаєш? запитала Ака. Та я просто позіхнув, щось спати хочеться. Він і справді скоро заснув, та так міцно, що навіть не почув, як вони спустилися на землю. Вся зграя з шумом і криком оточила їх, а Мартін розштовхав усіх, зняв Нільса зі спини старої гуски і дбайливо заховав у себе під крилом. Ідіть, ідіть, проганяв він усі геть, дайте людині виспатися. Але довго спати Нільсові не довелося. Ще не зійшло сонце, а до диких гусей прилетів лелека Ерменві. Він неодмінно хотів побачити Нільса і висловити йому подяку від свого імені та від імені всього свого сімейства. Потім з'явилися кажани у звичні дні у досвіта вони лягають спати ранок у них увечері, а вечір уранці, і ніхто не зуміє їх переконати, що це не порядок. Але сьогодні навіть вони облишили свої звички. слід за кажинами прибігла кішка, весело помахуючи уцілілим хвостом. Усі хотіли подивитися на Нільса. Всі хотіли привітати його безстрашного воїна, переможця сірих щурів. Розділ шостий Свято на горі Кулаберг. Не встигла зграя заспокоїтися після нічних подій, як уже пора було збиратися на кулаберг. Тобі пощастило, сказали дикі гуси Мартіну. Тільки раз на рік сходяться разом усі звірі та птахи, які ігри вони затівають, які танці заводять. Щось я ніколи не чув про це свято, сказав Нільс. Отже я вчився в школі цілих три роки. Немає нічого дивного, що про це свято ти не чув, сказала стара Ака. Про велике свято птахів і звірів не чула жодна людина. І жодна людина не повинна знати дороги, яка веде на кола берег. Ака обникайся, пильно подивилася на Нільса. Гадаю, вона не візьме мене з собою, подумав Нільс, адже все таки я людина. Але він ні про що не запитав Аку. Тим часом гуси ретельно готувалися до свята. А тим часом гуси ретельно готувалися до свята, пригладжували на собі пір'їнки, щоб лежали, як годиться. Мили лапи до блиску начищали піском дзюби. Тільки Мартін і Нільс сиділи осторонь і намагалися не звертати увагу на всі ці збори. Вони ні про що не говорили, але чудово один одного розуміли. Нільс думав про те, що йому, звичайно, не побувати на кола а Мартін думав про те, що йому, звісно, доведеться залишитися з Нільсом. Накидати ж товариша самого. Близько полудня знову прилетів лелека Ерменріх. Від самого ранку йому не сиділося на місці. Він уже разів п'ять літав на болото і приніс стільки жаб, що пані Ерменріх не знала, куди їх дівати. Тепер, дивлячись на пана Ерменріха, ніхто б не сказав, що він відкриває дзьоба тільки для того, щоб нарікати на долю. Кожним своїм рухом він, здавалося, засвідчував, що немає на світі лелеки щасливішого за нього. Коли пан Ермендріх завершив усі свої поклони, вітання і присідання, Ака Кабникайса відвела його вбік і сказала Мені потрібно з вами серйозно поговорити, пане Ермендріхо, сьогодні ми всі вирушаємо на кулаберг. Ви знаєте, з нашою зграю летить білий гусак і. тут стара Ака заткнулася і його приятель, Ака Какабникайся все таки не зважилася назвати Нільца людиною. Та от я хотіла б, щоб він теж вирушив з нами. Раніше я сама ставилася до нього підозріло, але тепер я готова ручатися за нього, як за будь-кого зі своєї зграї. Я знаю, що він ніколи не видасть нас людям, я навіть гадаю, але лелека не дав їй закінчити. Шановна Ако, кевникайся, уважно промовив лелека, наскільки я розумію, ви ведете мову про Нільса, який урятував від пошесті глімінгенський замок, про того самого Нільса, який став на герць із полчищами сірих щурів. Про великого Нільса, який, ризикуючи власним життям, рятував життя моїй дружині і моїм дітям. Про Нільса, який так, так, про нього, перервала Ака кебникайся, велемовного лелеку Ерменріха. То що ж ви порадите? Пані Кебникайся, урочисто сказав лелека і так енергійно стукнув дзьобом по каменю, що той розколовся, наче порожній горішок. Пані кебникайся, я вважаю за честь для себе, якщо наш рятівник Нільс разом із нами вирушить на кулаберг. Досі я не можу пробачити собі, що вчора так нешанобливо обійшовся з ним. І щоб загладити свою вину, мимовільно, прошу вас пам'ятати, я сам понесу його, зрозуміло, не на дзьобі, а на своїй спині. Пан Ерменріх струсунув головою і з виглядом непохитної рішучості зметнув свого дзьоба, наче списа до неба. Коли Ніф дізнався, що його беруть на кулаберг і що сам лелека хоче нести його, він був ладен стрибати вище голови. Це, можливо і не дуже високо, але вище власної голови не стрибнути жодній людині. Нарешті всі збори та приготування були закінчені. Лелека підставив Нільсові свого дзьоба, і нільс видерся по ньому на спину пана Ермендріха, і уся зграя разом із лелекою, Нільсом і Мартіном вирушила в путь. Тільки тепер Нільс по-справжньому зрозумів, що таке літати. Дикі гуси не встигали за лелекою так само, як колись Мартін не міг догнати диких гусей. До того ж, пан Ерменрі хотів зробити Нільсові якомога більшу приємність, тому він весь час переробляв в повітрі різні фокуси і просто перевершив самого себе. То злітав до самісіньких хмар і, розпрямивши крила, нерухомо зависав у повітрі, то каменем падав униз, та так, що, здавалося, він от-от розіб'ється об землю. А от взявся описувати в повітрі кола, спочатку широкі, потім дедалі вущі. Спочатку плавно, потім дедалі швидше, так що Нільс від дух захоплювало. Так, це був справжній політ. Нільс ледь устигав озиратися, щоб відшукати поглядом зграю, аки ки кебникайся. Зграя, як завжди, летіла в строгому порядку. Гуси розмірено змахували крильми і, не відстаючи від інших, як справжній дикий гусак, летів Мартін. Круті схили гірського хребта кулаберг височіють прямо з моря. Біля підніжжя кулабергу немає ні смужки землі чи піску, яка захищала б його від лютих хвиль. Тисячі років уперті хвилі б'ються об кам'яні брили, розсипаючись шипучою піною. По камінчику, по піщинці хвилі вирили глибокі печери, пробили в скалястих уступах склепінчасті ворота, врізалися в глиб гір широкими затоками. Море і його помічник вітер витисали тут високі стіни, без єдиної щербинки, без єдиної зморшки, такі гладесенькі, що навіть найкращий каменяр у світі, і той би їм позастрив. По схилах кула берегу, вчепившись у каміння міцним корінням, ростуть дерева. Морський вітер б'є їх, пригинає донизу, не дає підняти голови. Але дерева не здаються вони припадають до самої гори і листя їх стелиться плющем по голому камінню. У глибині цього неприступного гірського кряжа, невидимий і недоступний жодній людині, знаходиться майданчик. Такий рівний, наче хтось зрізав гігантським ножем вершину гори. Один раз на рік ранньою весною сюди сходяться всі чотириногі й пернаті на великі ігрища птахів і звірів. День для цих зборів обирають журавлі. Вони чудово передбачають погоду і наперед знають, коли буде дощ, а коли небо буде ясне. За старовинним звичаєм, звірі та птахи на весь час свята укладають між собою перемир'я. Зайчиня цього дня може спокійно прогулюватися поряд із вороном. І жоден з крилатих розбійників не посміє на нього навіть каркнути, а дикі гуси можуть безпечно походжати під самим носом у лисиць, і жодна навіть не гляне на них. І все таки звірі тримаються з граями. так уже повелося упродовж віків. Перш ніж вибрати собі місце, гуси гарненько роззирнулися довкола. Зовсім поряд з ними здіймався цілий ліс гіллястих рогів. Тут розмістилися стада оленів. Неподалік виднівся вогненно-рудий лисячий пагорб, ще далі сірий пухнастий пагорб, тут збилися в гурт зайці. Хоч гуси і знали, що їм не загрожує жодна небезпека, вони все таки вибрали для себе місцинку подалі від лисиць. Усі з нетерпінням чекали початку свята. Та найбільше хотілося цього Нільсові, адже він був першою і єдиною людиною, якій випала честь побачити ігрища звірів і птахів. Але свято не починалося, тому що, крім зграї, аки кебникайся, ніхто з пернатих ще не завітав на кулаберг. Нільс пильно видивлявся, чи не летять пташині зграї. Сидячи на спині пана Ермендріха, він бачив усе небо. Але птахи наче забули про нинішнє свято. Небо було погідне, тільки ген-ген над самим обрієм зависла невелика темна хмаринка. Ця хмаринка ставала дедалі більшою. Вона рухалася прямо на кулаберг і над самим майданчиком, де зібралися звірі, закружляла на місці. І вся хмара співала, свистіла, щебетала. Вона то підіймалася. То опускалася. Звук то затихав, то бростився. Раптом ця співуча хмара разом упала на землю, і уся земля запістрявіла червоно сіро з зеленими щеглями, жайворонками, з зябликами. Услід за першою хмарою показалася друга. Де вона пропливала над сільським хутором чи над міським майданом, над садибою, копальною чи заводом, звідусіль до неї піднімалася із землі, наче цівки сірого пилу. Хмара росла, ширилася, і коли вона наблизилася до кулабергу, ринула справжня гороб'яча злива. А неба вже оснувала чорно синя грозова хмара. Вона насувалася на кулаберг, наганяючи на всіх жах. Жоден сонячний промінь не міг проникнути крізь цю щільну завісу. Стало темно, як уночі. Зловісний, скрипучий гуркіт перекочувався по хмарі з кінця в кінець, і раптом чорний град упав на кулаберг. Коли він пройшов, сонце знову засяяло в небі, а по майданчику ходили, ляскаючи крильми і каркаючи чорні гави, галки й інший воронячий народ. А потім небо покрилося сотною крапок і рисок, які складалися то в рівний трикутник, то витягувалися, наче по лінійці, в пряму лінію, то викреслювали в небі півкола. Це летіли з навколишніх лісів і боліт качки, гуси, журавлі, глухарі. Як заведено на колаберху споконвіку, ігри починалися польотом ворон. З двох найвіддаленіших кінців майданчика ворони летіли назустріч одна одній і, зіткнувшись у повітрі, знову розліталися в різні сторони. Самі ворони вважали, що немає нічого красивішого за цей танець. Але всім іншим він здавався доволі безглуздим і втомливим. Мабуть, тому й гав випустили першими, що потім вони вже не псували свята. Нарешті ворони угамувалися. На майданчик вибігли зайці. Ось тепер уже розпочалися справжні веселощі. Зайці стрибали, перекидалися через голову, хто катався по землі колесом, хто крутився дзигою, стоячи на одній лапі, хто ходив прямо на голові. Зайцям і самим було весело, і дивитися на них було весело. І як же їм було не стрибати і не перекидатися? Весна йде. Закінчилася холодна зима, закінчився голодний час. Після зайців настала черга глухарів. Глухарі розсілися на дереві, в блискучому чорному оперенні, з яскраво червоними бровами, поважні, надуті. Першим завів свою пісню глухар, який сидів на найвищій гілці. Він підняв хвоста, відкриваючи під чорним пір'ям білу підкладку, витягнув шию, закотив очі і заговорив, засвистів, затокував. Зис, зис, так, так, так. Три глухарі, що сиділи нижче, підхопили його пісню, і з гілки на гілку сучка на сучок ця пісня спускалася по дереву, аж поки затокували всі глухарі. Тепер усе дерево співало і свистіло, вітаючи довгождану весну. Пісня глухарів узяла всіх за живе, всі звірі готові були підхопити її, а тити руки, не дочекавшись своєї черги, з надміру почуттів узялися на повний голос підспівувати ор ор, ор. Усі були так захоплені співом, що ніхто не помітив, як одна з лисиць обережно підкралася до зграї ака, яке це був лис сміре. Дикі гуси, стережіться, стережіться. закричав маленький горобець. Сміре кинувся на горобця і одним ударом лапи розправився з ним. Але гуси вже встигли піднятися високо в повітря. Сміре аж завив од люті, адже скільки днів і ночей лис тільки про те й думав, як би помститися зграї, граї Аки Кебникайсе. Побачивши всю зграю тут, на кулабергу, він забув про всі священні звичаї цього весняного свята, забув про все на світі. Порушити мир на кулабергу такого ще ніколи не траплялося. Коли звірі побачили що Сміре намагався напасти на диких гусей, що він убив горобця, гніву їх не було меж. Навіть лисиці повстали проти свого родича. Тут же на місці відбувся суд. Вирок був такий той, хто зневажив вічний закон миру в день великого збору звірів і птахів, назавжди проганяється зі своєї зграї. Лис Сміре порушив цей закон, і лапа його не повинна більше ступати по нашій землі. А для того, щоб усі знали, який злочин учинив сміре, найстарша лисиця відкусила йому кінчик вуха. Принижений, осоромлений, з відкушеним вухом, лис сміре кинувся втікати, а слід за ним лунало сердите дзявкотіння всієї лисячої зграї. Поки звірі чинили розправу над лисом Сміре, глухарі та руки продовжували свою пісню. Такий уже характер у цих лісових птахів коли вони заводять пісню, то нічого не бачать, не чують, не розуміють. Нарешті і самі співаки втомилися і замовкли. Тепер на майданчик вийшли олені. Це були прославлені борці. Боролися відразу кілька пар. Олені билися лобами, роги їх перепліталися, з під копит злітало каміння. Олені кадалися один на одного з таким бойовим грізним ревом, що всіх звірів і птахів охоплював войовничий дух. Птахи розправляли крила, звірі точили кіхті. Весна пробуджувала в усіх нові сили, сили до боротьби і до життя. Олені завершили боротьбу саме вчасно, тому що, спостерігаючи за ними, всім іншим теж хотілося показати своє уміння і так і дивися, свято закінчилось б загальною бійкою. Тепер черга журавлів, тепер черга журавлів. залунало над кулабергом. І ось на майданчику з'явилися журавлі. Великі сірі птахи на довгих, струнких ногах, з гнучкою шиєю, з червоним чубчиком на маленькій точеній голівці. Широко розвівши крила, журавлі то злітали, то, ледь торкнувшись з землі, швидко кружляли на одній нозі. Здавалося, що на майданчику миготять не птахи, а сірі тіні. Хто навчив журавлів ковзати так легко і безшумно? Можливо, туман, що стелиться над болотами, можливо, вольний вітер, що проноситься над землею, або хмари, що пропливають по небу. Усі на кулабергу, наче заворожені, спостерігали за журавлями. Птахи тихенько піднімали й опускали крила, звірі погойдувалися зі сторони в сторону, одні поляскували хвостами влад журавлиному танцю, інші нахиляли роги. Журавлі кружляли доти, аж поки сонце сховалося за гірськими вершинами. І коли їх сірі крила злилися сірими сутінками, вони злетіли в небо і зникли вдалині. Свято закінчилося. Тримаючись ближче до своїх стад Грай, птахи і звірі квапилися покинути кулаберг. Було вже зовсім темно, коли гуси знову повернулися до стін глімінгенського замку. Сьогодні всі можуть спокійно виспатися, сказала Ака. Лиса сміре можна не боятися, а завтра у досвіта – в путь. Гуси були раді відпочинку. Підгорнувши голови під крила, вони миттю заснули. Не спав тільки нільс. Пісно вночі нільс тихесенько виповз з-під Мартінового крила. Він роззирнувся на всі сторони і, переконавшись у тому, що ніхто його не бачить, швидко попрямував до замку. У Нільса була важлива справа будь-що він повинен побачити погача Флімнеа. Треба випитати у погача, де живе лісовий гном. Тоді вже Нільс розшукає його, навіть якщо лісовий гном живе на краю світу. Хай гном зажадає від нього все, що захоче. Нільс усе зробить, аби знову стати людиною. Нільс довго бродив навколо замку, намагаючись побачити денебудь на башті погачав Флімнеа. але було так темно, що він не бачив навіть власної руки. Він зовсім змерз і хотів уже повертатися, аж раптом почув щоїсь голоси. Нільс підняв голову, чотири палаючих, як розжарені вуглинки ока, пронисували темряву. Тепер він, наче шовковий, а колись від нього життя не було, казала одна сова другій. Усім від нього перепадало. Скільки він гнізд зруйнував, скільки пташенят погубив. А якось тут сова заговорила зовсім пошепки. Лячно навіть вимовити, що він учинив. Збиткувався над лісовим гномом. Ну, гном його і зачаклував. Невже він ніколи не перетвориться на людину? запитала друга сова. Важко йому тепер людиною стати, адже тобі відомо, що для цього потрібно. Що, що? Це така страшна таємниця, що я можу сказати її тільки тобі на вухо. І Нільс побачив, як пара палаючих очей наблизилася до другої зовсім зовсім близько. І, хоч як прислухався Нільс, він нічого не почув. Довго ще стояв він біля стін замку, сподіваючись, що сови знову заговорять. Але сови, охоче попліткувавши, полетіли геть. Мабуть, мені ніколи не перетворитися на людину. сумно подумав Нільс і поплентався до зграї диких гусей. Розділ сьомий. Переслідування Настала дощова пора. За небо затягли сіріну нудезні хмари. І сонце сховалося за ними так далеко, що годі було визначити, де воно знаходиться. Дощ важко стікав по крилах гусей. Гуси летіли мовчки, не перемовляючись між собою. Тільки Ака за час від часу озиралася назад, щоб пересвідчитися, чи не відстав, чи не загубився хтось у цій сірій, мокрій імлі. Нільц геть зажурився він сидів на спині у Мартіна, промокнувши до нитки і замерзнувши. Навіть коли зграя спускалася для ночівлі, він не міг обсушитися і відігрітися. Скрізь, калюжі, мокра, мерзла земля. Під деревами теж не сховатися від дощу. Ледь вітер ворухне гілку, і з неї кутяться на голову за комір на плечі, великі з горошину холодні краплини. Голодний. Задобілий Нільс забирався під Мартінове крило і стугою думав про те, як добре було б опинитися у рідному селі Вестменхен. Він уявляв собі, як увечері в домах запалюють лампи. Всі сидять біля своїх огнищ, відпочиваючи після роботи, а на столі парує гаряча кава і пахне свіжим хлібом. А йому ось доводиться, зігнувшись у три погибелі, під крилом гусака тут, серед болотної купини і їсти гнилі горішки, підібрані з землі. Але як же йому стати людиною, як дізнатися, що його від нього хоче гном? Заради цього він погодився б тепер розв'язати всі задачі підручнику з арифметики і вивчити всі правила граматики. Адже з жодною людиною на світі він не міг тепер порадитися. Якщо, бувало, зграя вибирала для ночівлі місце на околиці села або міста, Нільс ніколи не наважувався навіть підійти до будинку, де жили люди, не те, що заговорити з кимось. Хіба може він тепер показатися людям на очі? Ні, він ані за що не дозволить, щоб над ним потішалися і розглядали його, наче якусь дивовижну куску. Хай уже краще ніхто з людей ніколи його не побачить. А гуси летіли все вперед і вперед. І відносили Нільса все далі й далі на північ. Відтоді як лиса сміре ганебно прогнали з лисячої зграї, вдача зрадила його. Охлялий і злий брив сміре лісами, не знаходячи ніде ні їжі, ні притулку. Дійшло до того, що одного разу він схопив велику шишку і став крадькома вигризати з неї сухі зернятка. Ох, як цікаво! Ох, як цікаво! Дивіться всі, бачите, Лис сміре є стільки траву та шишки, застрекотав хтось над його головою. Зайці можуть спокійно танцювати на лужку, птахи можуть не ховати більше свої яйця. Смірей нікого не займатиме, їсть стільки траву та шишки. Сміре аж заскриготав зубами з досади. Він, напевно, побагровів би зі злості й сорому, якби і без того не був весь багряно рудий, від кінчиків вух до кінчика хвоста. Сміре відкинув шишку і підвів голову. А, це ти довго хвоста, сороко. Вчасно ж ти мені підвернулася. Я саме наточив собі зуби об обсуснуву шишку. Дарма старався, дорогий куме, моя піря не по твоїх зубах. Крикнула сорока і, щоб подражнити сміре, зістрибнула на нижчу гілку. Вона повелася дуже необережно. Сорока одразу ж у цьому переконалася. Не встигла вона вильнути хвостом, як сміре підстрибнув, і згріб її передніми лапами. Сорока рвонулася, забила крильми, але марно. Обережніше, обережніше, ти відірвеш мені хвоста, кричала сорока. Я тобі не те, що хвоста. Голову відірву, прошепів сміре і клацнув зубами. Так ти ж перший про це ж пошкодуєш, тріщала сорока, звиваючись в лапах сміре. Адже якщо ти відгризеш мені голову, то не знаєш про новини, які я припасла для тебе. Ну, які ще там новини? Викладай швидше, а то я тебе разом зі своїми новинами проковтну. Річ у тому, почала сорока. Що тут недавно була зграя, а кикеб не кайсе?» Що ж ти пустомеля досі мовчала? загарчав сміре. Де зграя? кажи. Я з невимовною радістю повідомлю про це, якщо ти відпустиш мій квіст, вкрадливо сказала сорока. І так скажеш, буркнув Сміре і на підтвердження своїх слів гарненько струсонув сороку. Ну, відповідай, де зграя, в яку сторону полетіла? Сорока побачила, що одіватися нікуди. Вони полетіли до берегів ронебів, сказала вона, я навмисно підслухала їх розмову і поспішила тобі на зустріч, аби завчасно тебе попередити. Невже в подяку за мою дружбу ти з'їси мене? Була б ти ж ранішою я б не зважав на дружбу, сказав Сміре. Та занадто ти худа один хвіст та язик балакучий. Ну, раз, геть звідси. Тільки якщо ти набрехала, стережися, з неба дістану. Ось тобі моє лисяче слово. І, стросинувши сороку ще раз на прощання, лис пустився в путь. До вечора смірено здогнав диких гусей. З високого, обривистого берега він побачив вузеньку піщану мілину і на ній зграю граю аки кабникайся. Цю зграю неважко було впізнати. Яскраво білі крила Мартіна видавали її навіть здалеку, навіть у темряві. Місце для ночівлі було пречудове з однієї сторони його захищала прямовисна скеля, з другої брухливий потік, по якому стрімко проносилися уламки крижин. Ні, тобі по цій скелі не спуститися, міркував сам про себе лис сміре, дивлячись вниз. Тут і лапу поставити нікуди. І раптом сміре нашурошив вуха, за два кроки від нього хтось обережно крався по дереву, не повертаючи голови, смире скосив очі. Маленька, вертка куниця, звиваючись усім тілом, ковзала по гладенькому стовбуру вниз головою. У зубах вона тримала задушене пташеня. Хоча сміре був і голодний, але здобич у зубах у куниці не викликала у нього заздрості. Позаздрив він іншому. От би мені так лазити, як у ця куниця, подумав сміре. Тоді стара ака зі своєю зграєю не спала б зараз на пісочку, але все одно ці гуси від мене не втечуть. Сміре трохи відійшов від дерева, щоб куниця не подумала, ніби він збирається відняти у неї здобич, і привітним голосом сказав от, приємна зустріч. Але куниця вирішила, що буде набагато розсудливішим, якщо вона підніметься вище, і вона в одну мить вибігла мало не на саму верхівку дерева. Куди ти постривай? Я тільки хотів побажати тобі смачного, сказав Сміре. Щоправда, мене трохи дивує, що ти по твоїй спритності задовольняєшся таким дріб'язком. втім, у кожного свій смак. Куниця нічого не відповіла. Все таки не можу тебе зрозуміти. Не вгамовувався Смірре. Поряд ціла зграя диких гусей, хапай собі на вибір, а вона з якоюсь нещасною пташкою вовтузиться. Кониця вже встигла розправитися зі своєю здобиччю і спустилася нижче. Чого ж ти сам час гаєш? Брешеш, мабуть, рудий шахраю. Якщо не віриш, подивися сама, а я й так сиди, сказав Сміре. Кониця зісковзнула з дерева і, підбігши до обриву, зазирнула вниз. А й справді, гуси!» – сказала вона і почала спритно спускатися до обриву. Сміре стежив за кожним її рухом. Хоч мені й не перепаде нічого, думав він, зате я помщуся цим бродягам за всі свої образи. А куниця спускалася дедалі нижче. Вона повисала то на одній лапі, то на другій, а якщо вже зовсім не було за що вчепитися, змією ковзала по розщілинах. Сміре не зводив з неї очей. Ось уже куниця біля самої річки. Зараз вона дістанеться до мілини. Затамувавши подих, сміре чекав передсмертного гусячого крику. І раптом він побачив, що куниця шльопнулася у воду, потім шумно злопотіли крила і уся зграя стрімко знялася в повітря. Сміре встиг перерахувати гусей. Їх було як і раніше чотирнадцять. Отекли. Знову утекли. Знов утекли" прохрипів сміре ця дурна куниця тільки налякала їх. Ну, я вже з нею поквитаюся, і він заклацав зубами. Але коли куниця знову показалася на березі, Смірей глянуто на неї не захотів. Такий у неї був жалюгідний вигляд. Вода струмками стікала з її довгої шерсті. Обважніли, намоклий хвіст волочився по землі. Вона часто дихала, раз у раз потираючи голову передніми лапами. Відміть, ти, клушеногий, а не куниця. Презирливо випалив сміре, все зіпсувала. Та хіба ж я винна, жалібно сказала куниця. Я вже зовсім поряд була, я вже й гусака собі приглянула, найбільшого жирного, білого. А він як стукне мене каменюкою по голові, я так у воді звалилася. Подумати лише гусак, а камінням кидається. От би вже що не повірила, якби хтось інший сказав. А то й собі не вір, сказала сміре. Це не гусак. Це все він, хлопчисько, проклятий. Який ще хлопчисько? Не вигадуй, там самі лише гуси. Але Сміре вже не слухав її. Він кинувся наздоганяти зграю. Повільно й утомлено летіли сонні гуси над річкою. Високо в небі світив місяць, і гусям було добре видно, як річка чорною блискучою стрічкою звивається серед скель. Скелі стискали її з обох сторін, перегороджували її шлях за валами і нарешті, зовсім загнали під землю. Але річка і під землею пробила собі русло і, вирвавшись назовні, вируючим водоспадом обрушилась на дно ущелини, піднімаючи стовпи водяного пилу і піни. Тут, біля підніжжя водоспаду, на слизькому камінні, серед бушуючого виру, гуси вирішили провести залишок ночі. Слі сказати, це було не дуже зручне місце для мирного відпочинку, лише й остерігайся, аби не знесло бурхливим потоком. Зате від диких звірів прихисток надійний. Це чудово зрозумів і Сміре, коли побачив зграю. Ніколи ще гуси не були так близько від нього, і ніколи до них не було так важко дістатися, як тепер. Тремтячи з голоду та злості, Сміре дивився на гусей, що спали серед вируючого потоку. На його щастя з води випірнула видра з рибиною в зубах. Ось хто мені допоможе, подумав Сміре. Поволі, щоб не злякати видру, він підійшов до неї ближче і сказав Смачного. Видра покосилася на нього і позадкувала геть. Та ти не бійся, не бійся, їж на здоров'я, ласкаво сказав Сміре. Тільки щиро кажучи, я ніколи б не повірив, що ти можеш їсти таку погань. Видра поспішила проковтнути рибину, облизалася і сказала, гадаю і тебе був би радий покуштувати рибки. Ні, я віддаю перевагу у гусятині, надбало відповів Сміре. «Гусятина – це, звичайно, непогано, але де ж її узяти? То ти просто не бачиш, що коїться у тебе під самісіньким носом, сказав Сміре. А що коїться? запитала видра. Поверни свою морду он до того великого каменя, тоді побачиш. Тім тобі все одно до них не допливти. Видра швидко обернулася всім тілом і тільки тепер побачила гусей. Не кажучи ні слова, вона пірнула у воду і попливла прямо до каміння, на якому спали гуси. Як це сміре, посмів просторікувати, що мені не допливти до гусей, подумала Видра, і це додавало їй сили. А Сміре сидів на березі із заздрістю дивився, як вправно вона править хвостом, як швидко перебирає лапами. Щоправда, цього разу навіть видрядувалося важко. Раз у раз її відкидало назад, зносило обік, крутило на місці. І от вона вже біля мети. Ось вона вже вповзає на великий камінь. Ну, хапай же, хапай швидше, шепотів сміре і з нетерпінням переступав з лапи на лапу. Він не дуже сподівався на те, що видра поділиться з ним, але ще більше, ніж голод, його діймала жага помсти. Раптом видра пронизливо вирискнула, перекинулась і шльопнулася прямо у воду. Стрімкий потік відразу підхопив її, закрутив, завертів і, наче кошеня поніс уперед. А гуси тієї ж миті знялися високо в повітря і полетіли геть. Ні, сьогодні ви у мене не поспите. Прошипів сміре і кинувся за зграї. Він біг, не шкодуючи ніг, натикаючись на каміння, провалюючись у ями. Він не бачив нічого, крім чотирнадцяти гусей, що летіли над його головою. З розгону він наскочив на щось м'яке, слизьке, мокре. Сміре не вдержався і впав. Аго, не так прудко, друже, проказав хтось під ним. Тьху, то це ти знову ти, мокра видро. Огризнувся Сміре, тобі б тільки в болоті сидіти, поголовки ловити, а ще видрою називається. Так, тобі легко казати, а я ось ледь лапи не позбулася, заскавчала Витра. Адже ж зовсім поряд з ними була, вже за крило одного гусака схопила, так раптом, наче гостра колючка вп'ялася мені в лапу. Ось бач, як покалічило, і вона підняла свою поранену лапу. І справді. Перетинка між пальцями була вся порізана і висіла кривавими клаптями. Знову його витівки, сказав Сміре і, переступивши через мокру видру, побіг далі. Ніч уже уривала кінця, коли втомлені гуси побачили вдалині самотню скелю. Вона високо стриміла серед інших скель, наче палець велетня. Це був надійний прихисток і, зібравши останні сили, гуси полетіли до скелі. А сміре, теж зібравши останні сили, побіг за ними. Але по землі шлях довший, аніж по повітрю. Коли сміре підбіг до підніжжя скелі, гуси вже спали на її вершині. Досвідченим поглядом, бувалого мисливця, сміре оглянув скелю. Не варто й пробувати, тільки ноги переламаєш, подумав він. Зате розважити їх можна. Він сів на задні лапи, до гори морду і почав вити, дзявкутіти, скрипіти зубами, клацати язиком. А луна тричі повторювала за ним кожен звук, тож повітря довкруги здригалося і гуло. не даремно старався. Гузи прокинулися, заворушилися, тривожно загелготали. Але різкий голос ака кепникайся заспокоїв їх. Небезпеки немає, спіть спокійно. І коли гуси стихли, а сміре замовк на миття, би перевести дух, ака підійшла до самого краю кручі і сказала Це ти тут тиняєшся, сміре? Так, це я, відповів сміре. Чи не бажаєте найняти мене за сторожа? Тоді вас жодна кониця, жодна видра не потревожить, а то, гадаю, ви не надто виспалися сьогодні. То це ти підіслав до нас коницю і видру? запитала Ака. Не заперечуватиму, я. Казав Сміре, я хотів віддячити вам за розвагу, яку ви мені подарували в лісі на березі озера. Та кожен розважається, як уміє, ви по гусячому, а я по лисячому. Втім я готовий помиритися з вами. Якщо ти, Ако, кинеш мені хлопчиська, якого ви за собою тягаєте, я дам вам спокій. Ось тобі моє чесне лисяче слово. Ні, сказала Ака, хлопчика ти ніколи не одержиш. Ось тобі моє чесне, гусяче слово. Ну, що ж, тоді нарікайте на себе, сказав Сміре. Поки мене носять ноги, вам не буде життя. Це так само вірно, як те, що мене звати Сміре. Розділ восьмий Ворони з розбійницької гори. Лист Сміре був не з тих, хто забуває образи. Він поклявся помститися нільсові та його крилатим друзям. І був вірний своїй клятві. Хоч куди б летіла зграя, сміре, наче тінь біг за нею по землі. Хоч де б спускалися гуси, сміре був уже тут, як тут. Ніколи ще старій Айці кабникайся, не, не було так важко вибирати місце для ночівлі. Раз у раз вона звертала шляху, щоб знайти якийсь острівець серед озера або глухе болото, куди б сміре не міг дістатися. Та й самому сміре доводилося не солодко. Він не їв і не спав. Боки у нього запуталися, а родий похнастий хвіст, яким він завжди так пишався, став схожим на жалюгідну мучалку. Але він не здавався. Вистеживши острів, на якому якось заночували гуси, сміре пішов за допомогою до своїх старих друзів ворон. Це була справжня розбійницька зграя. Жили ворони на горі. Яка так і називалася Розбійницькою горою. Гора височіла над диким полем, таким величезним, що, здавалося, йому немає кінця краю. І куди не глянеш, все воно поросло бур'яном. Ця неприваблива, нікчемна трава, яку звідусіль женуть, тут була повновладною господинею. Вона глибоко запустила в землю своє коріння. Кущики її міцно трималися один за одного, і якщо в хащі бур'яну потрапляла якась насінинка, бур'ян заглушував її і не давав піднятися. Люди уникали цього дикого пустирища, а воронам воно припало до душі. Що весни прилітали вони на гору і вели звідти свої розбійницькі набіги. Зранку вони розліталися в усі сторони в пошуках здобичі. А увечері зліталися і нахвалялися одна одній своїми подвигами. Одна перебила всі яйця в совиному гнізді, друга виклювала зайченяті очі, третя вкрала в селі олов'яну ложку. Коли сміре підійшов до розбійницької гори, вся зграя була в зборі. Ворони голосно каркали і суцільною чорною хмарою кружляли над великим глиняним глеком. Глек був щільно закритий дерев'яною кришкою, і сам отаман з граї, старий ворон фумле друмле, стояв над глеком і довбав кришку дзьобом. Добрий вечір, приятелю, сказав сміре. На чим ти так трудишся? Добрий вечір, куме, похмуро каркнув фумле друмле і ще дужче застукутів дзьобом по кришці. Бачиш, яку штуку мої молодці притягли. Хотів би я знати, що там усередині. Та ось кляту кришку ніяк не відкрите. Сміре підійшов до глека, повелив його лапою на бік і обережно покачав по землі. У Глеку щось задеренчало і задзвеніло. Еге, та там схожі срібні монети, сказав лис. Славна знахідка. Від жадібності у фумле друмле загорілися очі, адже давно відомо, що ворони не пролетять мимо звичайнісінького ламка скла або мідного гудзика. А вже за блискучу монету вони готові все на світі віддати. Ти гадаєш, тут срібні монети? прокаркав фумле друмле і знову задовбав дзьобом по кришці. тож?» – сказав сміре, послухай, як вони дзвенять. І сміре знову взявся качати глек по землі, і знов у глеку задеренчало і задзвеніло. Срібло, срібло, срібло. закаркали ворони. Ура, стрібло! Передчасно радіти, сказав Сміре, його ще треба дістати. Він потер лапою жалюгідний залишок вуха і задумався. Я, здається, зможу вам допомогти, нарешті промовив він. Хочете знати, хто може відкрити цей глек? Говори, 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 закричали ворони. Є тут один хлопчисько, сказав Сміре. Ін зі старою акою подорожує. Що за майстер? золоті руки. Де він, де він? знову закричали ворони. Я можу показати вам дорогу, сказав Сміре, але за це ви повинні віддати хлопчиська мені. У мене з ним деякі рахунки. Бери його! бери, бери. Нам не жаль, каркнув фумле друмле, тільки спершу хай відкришку відкриє. Нільс прокинувся раніше за всіх зграї. Він вибрався зі своєї пухової постелі під крилом Мартіна і пішов бродити по острову. Нільсу дуже хотілося їсти. На щастя, він наткнувся на кущик молодого, тільки пророслого щавлю. Нільс зірвав один листок і взявся висмоктувати зі стеблинки про холодний кисловатий сік. Висмоктавши все до останньої краплини, він потягнувся за другим листком. Раптом щось гостро ударило його в потилицю, чиїсь щіпкі кіхті уп'ялися в комір його сорочки, і Нільс відчув, що піднімається в повітря. Нільс крутився і смикався, як блазень на ниточці. Він махав руками, дригав ногами, відбиваючись від невидимого ворога, але все було марно. Мартіне, Мартіне, сюди до мене. закричав Нільс. Але замість Мартіна до нього підлетів величезний ворон. Він був чорнішим за сажу. Гострий дзьоб його загинався гачком, а маленькі круглі очиці ці горіли жовтими злими вогниками. Це був отаман воронячої зграї фумле друмле. Не розмовляти. хрипко каркнув фумле Друмле Нільсу в самісіньке вухо. А то я виклюю тобі очі. І щоб Нільс не сприйняв його слова за жарт. Клюнув його спершу в ногу, а ворон, який тримав Нільса в завкіхтя, так струсунув його, що Нільс по самісінькі вуха провалився в комір власної сорочки. Тепер у дорогу. скомандував фумле друмле. У дорогу, скоріше, в дорогу. каркнув у відповідь його товариш, і обидва ворони люто залопотіли крильми. Нільс хоча й звик літати, але цього разу подорож повітрям не дуже йому сподобалась. Він бовтався, як мішок, між небом і землею. Воронячі кіхті дряпали йому спину. Комір наповзав на самісінькі очі. Треба запам'ятати дорогу, думав Нільс. Як же це ми летіли? Спершу над озером, потім повернули направо. Отже, по дорозі назад слід звертати наліво. А ось і ліс. Добре, якби сорока попалась назустріч, вона вже на цілий світ роздзвонить про моє нещастя. Може, і гуси дізнаються, де я. Вони тоді неодмінно прилетять мені на виручку. Але сороки ніде не було видно. Ну, гаразд, я і сам виплатуюся з біди, подумав Нільс. На одному дереві Нільс побачив лісового голуба і голубку. Голуб надувся, розпушив пір'я і гучно, переливчасто воркував. А голубка, схиливши голову на бік, слухала його й від задоволення погойдувалася боку на бік. Ти найкрасивіша, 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 немає нікого красивішого за тебе, красивішого за тебе, красивішого за тебе, ні в кого немає таких пістрявих пір'їнок, таких гладесеньких пір'їнок, таких м'яких пір'їнок, співав голуб. Не вір йому, не вір йому, прокричав зверху ніс. Голубка так здивувалася, що навіть перестала розгойдуватися, а в голуба від обурення забулькотіло в горлі. То, хто, хто, хто сміє так перечити, так перечити, забурмотів він, озираючись. Викрадений воронами, вигукнув Нільс. Скажіть аці!» – Але зараз же він побачив гострий дзьоб фумле друмле. Бержи свої очі, каркнув ворон. З усього було видно, що Фомле-Друмле готовий виконати погрозу. Нільс увібрав голову в плечі і сильніше примружився. Коли він знову розплющив очі, старий ліс був уже позаду. Вони летіли над молодесеньким березовим гайком. Бруньки на гілках уже почали лопатися, і дерева стояли, наче в зеленому пуху. Веселий дріст кружляв над берізками. То злідав угору, то сідав на гілку і безугаво щебетав. Ох, як добре, ох, як добре, ох, як добре. І, передихнувши трохи, починав цю пісеньку спочатку, тому що жодної іншої він не знав. Ох, як добре, як добре, як добре. Ну, це кому я, кому добре, а кому й не дуже, вигукнув Нільс. Дріст задер голову догори і здивуванням прокричав Хто це тут незадоволений? Воронячий бранець, воронячий бранець. Цього разу охилитися від ворона, Нільсу не вдалося. Фумле друмле налетів на нього і твердим, гострим дзьобом стукнув прямо в лоба. Удар був такий сильний, що Нільс, наче маятник, захитався вправо вліво, вправо вліво, і сорочка його загрозливо затріщала. Будь-кого іншого такий удар назавжди відучив би суперечити воронам, але Нільса не так то легко було злякати. Пролітаючи над селом, він побачив шпаківню, прилаштовану на високій березі. Біля шпаківні сиділи шпак і шпачиха і весело співали. У нас чотири яєчка, у нас чотири хороші яєчка. У нас буде чотири розумних, красивих пташенятка. Їх викрадуть ворони, як і мене. закричав Нільс, пролітаючи над ними. Хто це кричить? Кого поцупили ворони? заметушилися шпак і шпачиха і про всяк випадок сховалися в своєму будиночку. Мене поцупили, мене Нільса, Хольгерсона, скажіть це, Аціке, бникайся, прокричав бідолашний воронячий бранець і весь зіщулився, готуючись до розплати за свою сміливість. Але ворони не чули його. Вони щосили працювали крильми, поспішаючи догори, яка самотньо височіла серед голого поля. Ще здаля Нільс побачив якусь темну хмару, що повисла над горою. Її крутило, наче вихор на одному місці, то підіймаючи вгору, то прибиваючи до землі. Фумле друмле і його супутник грудкою впали в цю живу хмару. Скоріше, скоріше, скоріше. закаркали ворони, і уся зграя завертілася ще швидше. Нільс розгублено на всі біч. Навіщо вони мене сюди притягли? Що їм від мене потрібно? Іначе у відповідь фумле друмле дзьобнув Нільса в голову, підштовхуючи його до глека. Дивись прямо. прокаркав ворон. Цей глек повен срібла, ти повинен відкрити його, не відкриш, очі виклюємо, відкриш, шаною відпустимо. Фумле Друмле хитро підморгнув своїм прихвостням, і всі вони дружно закаркали. Спасибі, скажемо. Провідника йому дамо, та ще якого рудого, пухнастого. Тут, з поза великого каменя, виструрмилася гостра морда сміре, виструрмилась і одразу сховалася. Ага, ось ще є це витівки, подумав Нільс. Ловко придумано. Тепер відкриває, не відкриває один кінець, та ще побачимо, хто кого здолає. Ніс підійшов до горщика, з поважним виглядом постукав по боках, по кришці, потім позвав Фумле Друмле і тихо сказав йому: Знаєш, галека відкрите мені, звичайно, за виграшки, тільки, здається, даремно виклопочитися, все одно срібла вам не бачити. Як це не бачити? обурився Фумле Друмле. А отак от, от, і не бачите. Ви ось зв'язалися з лисом сміре, а він тільки жде, якби вашим сріблом поживитися. Щойно я відкрию глека, він одразу ж на срібло накинеться, вам жодної монети не залишить. Фумле друмле блимнув очима. Так он воно що, сказав Ворон. Хитрий лис, але і я не простак. Ні, старого отамана йому не провести. Ти відкривай глека. А я вже з родим поквитаюся. Нільс витяг свого ножика і став поволі колупати кришку. Тим часом фумле-друмле підлетів до сміре. Знаю що, друже, сказав він лисові. Мабуть, ти злегковажив. Навіщо ти висунув свою морду? Тільки налякав хлопчиська. Бачиш, він тепер зі страху ледь живий. Ти б сховався, аби де подалі. А вже коли він справиться з ділом, відкриє глека, я тобі миттю дам знати. Тречі каркнув. Лис невдоволено забурчав, але робити нічого, сам винен. Він відбіг неподалік і сів за кущем. Далі, далі йди, каркнув Ворон. Він дочекався, поки лис зовсім зник у горах і лише тоді повернувся до Нільса. Пермощій до діла, сказав фумле друмле. Але відкрити глек було не так просто дерев'яна кришка міцно засіла в шиці. Ніль здряпав її своїм маленьким ножичком уздовж і впоперек, та все даремно кришка ані руш, а тут іще ворони каркають над душею скоріше, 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 відкривай, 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 і наскакують на нього, клюють, б'ють крильми і поворухнутись не дають. Ну ж бо, розійдіться, скомандував раптом фумле друмле. Ворони злостиво закаркали, але не посміли услухатися свого отамана і відлетіли вбік. Ніль з полегшено зітхнув і став оглядатися довкруги чи немає поблизу чогось міцнішого та більшого за його ножичок. Біля глека валялася міцна, гостра, геть обгризана кістка. Нільс підняв її, потім виколопов із землі камінь і взявся до діла. Він спрямував кістку, наче долоту, між кришкою і шийкою і заходився бити по ній каменем. Він бив доти, аж поки кістка увійшла майже наполовину. Тоді нільс обома руками вхопився за кінець, що стирчав зовні, і повис на ньому, як тягарець. Він весь натужився, напружив м'язи і навіть підібгав ноги під живіт, щоб стати важчим. І от кришка заскрипіла, затріщала і раптом вилетіла з шийки, як ядро з гармати, а Нільс з покотився по землі. Ура, ура, ура! закаркали ворони і кинулися до горщика. Вони хапали монети, клювали їх, качали, а потім високо підкидали і знову ловили. Монети виблискували, іскрилися, скрилися, і дзвеніли в повітрі. Справжній срібний дощ падав на землю, а ворони наче очманілі, без угаву каркали і кружляли на одному місці. Фумледрумле не відставав від них. Нарешті він згадав про нільса і підлетів до нього. У дзьобі він мав затиснену блискучу новеньку монету. Кинувши її прямо в руки Нільсові, він прокаркав Бери свою частку і в путь. Старий фумле друмле ніколи не кидає слів на вітер. Ти допоміг мені оберегти від сміре срібло, а я допоможу тобі оберегти від нього голову. Тільки до вашого острова летіти дуже далеко. Я спущу тебе за ланом біля села. А то мої молодці без мене все срібло розтягнуть, мені нічого не залишить. Він почекав, поки Нільс засунув монету в кошеню і навіть підштовхнув її дзьобом, щоб не випала, потім згріб кігтями Нільса за комір і підняв у повітря. Але собі буде хороший урок, хай назавжди затямить, що нікому ще не вдавалося перехитрити старого отамана. Ну, декому вдалося, подумав Нільс. Лис сміре, чекав, чекав умовного знаку і, не дочекавшися, вирішив піти побачити, що робиться на горі. Ворони вже розхапали все срібло, на землі валявся порожній глек, а поряд дерев'яна кришка. Фумле, друмле і ніси ніде не було. Лис схопив за хвоста першого ліпшого ворона і так його струсонув, що пух і пір'я розлетілися навсібіч. Кажи, куди подівся хлопчисько? Де ваш шахрай, отаман? Та он, бач, відповів ворон і показав на чорну цятку високо в далині. Лис зрозумів його обдурили. Щастя твоє, що мені зараз ніколи, прошепів сміре, то б розквитась з тобою за вашого отамана. І він чкурнув навздогін за втікачами. Він побачив, як ворон спустився біля села, а потім знову злетів, але вже сам. Сміре почекав, поки ворон відлетів подалі і кинувся нишпурити по селу. Тепер уже діло вірне. Хлопчисько від нього не втече. Сміре пробіг одну вулицю і лише завернув на іншу, як побачив нільса. Ось він, його лютий ворог. Зараз сміре розквитається за всі образи. Роззявивши пащеку, лис кинувся на нільса. Ще мить і маленькому другові акакабникайся, настав би кінець. Але тут, на щастя, Нільса за рогу показалися два селянина. Нільс кинувся їм прямо під ноги і задріботів поряд. Під прикриттям двох пар великих селянських чобіт він почувався в безпеці і навіть обернувся і помахав лисові сміре рукою спробуй, мовляв, спіймай мене. Цього сміре не стерпів. Забувши про всяку обережність, він рвонув уперед. Диви. сказав один селянин. Якийсь рудий собака прив'язався за нами. Е, звідси, крикнув другий і дав такого стусана сміре, що той відлетів аж на десять кроків. Селяни звернули в ближній двір і піднялися по східцях ганку. І жоден з них навіть не зауважив, що тут, поряд з ними, залишилася беззахисна людина, за якою полює лист сміре. Ех, як хотілося Нільсу війти до будинку разом з господарями. Але двері зачинилися, і він знову залишився сам. Посеред двору стояла собача будка. Недовго думаючи, Нільс прошмигнув у будку і забився в найдальший кут. У будці жив на ланцюзі величезний сторожовий собака. Він не дуже зрадів непроханому гостеві. Тим паче, що непроханий гість перекинув його миску і вилив на соломіну підстилку всю воду. Собака підскочив, вищерився і загарчав на нільса. Не жени мене, заскиглив Нільс, а то мене з'їсть лист сміре, напевно, він уже тут поряд. Як знову цей злодій тут? прогарчав собака і роззявив уже пащу, щоб загавкати. Будь ласка, не гавкай, прошепотів Нільс. Ти тільки злякаєш його. Краще зробимо давай так, я відчеплю твій ошейник, а ти його і схопиш. Ну, що ж, залюбки, сказав собака і підставив Нільсові шию. Він радий був хоч трохи погуляти на волі. Нільсу довелося довгенько пововтуситися з ошейником, але все таки він розстебнув його, і собака, весело трусонувши головою, визирнув зі своєї будки. Лис уже сидів неподалік і нюхав повітря. Забирайся, поки не пізно загарчав на нього собака. А то пересвідчишся, які гострі в мене зуби. Нічого ти мені не зробиш, сказав лис. «Цієї твоєї спритності лише на п'ять кроків і вистачить. Сьогодні, може, і на шість вистачить, прогарчав собака і ловко підскочив до лиса. Одним ударом він збив його з ніг, придавив лапами до землі, а потім чепився в його шию зубами і поволочив до будки. На порозі вже стояв Нільс із ошейником у руках. Чудово, куме, а я ось тобі даруночок приготував, весело сказав Нільс, побрязкуючи ланцюгом. Ну, ми приміряємо. Мабуть, шия у тебе затонка для цього намиста, але ти не горюй. Ми тобі добряче поясочок прилаштуємо. Він просунув ошейник одним кінцем під черево сміре і клацнув замком. Ох і пояс, От так пояс, примовляв Нільс, підстрибуючи навколо сміре. Сміре клацав зубами, звивався, взяв кутів, але це не допомагало. Ошейник міцно перетягнув його черево. Ну, будь здоров, куме. весело крикнув Нільс і побіг до воріт. Сміре рвонув за ним та марно. Всієї його спритності вистачило тепер лише на п'ять кроків. А Нільс, помахавши йому на прощання рукою, пішов своєю дорогою. Дійшовши до кінця села, Нільс зупинився Куди ж тепер йти? І раптом він почув над головою гусячий крик Ми тут. Де ти, де ти? Я оздечки. закричав Нільс і високо підстрибнув, щоб гуси могли побачити його в всій траві. І справді, Мартін одразу ж його побачив. Він спустився на землю і став перед Нільсом, як вірний кінь. Нільс ніжно поплескав його по шиї. От уже й не гадав, що ви так скоро мене знайдете, сказав він. Ми б і не знайшли, відповів Мартін, якби голуб путь не вказав, та дріс не допоміг, та шпак не напоумив. Отже, недаремно я їм кричав, сказав Нільс, адже мені ворони ані слова не давали сказати. За кожне слово дзьобом клювали». І Нільс потер свої гулі та сенці. А знаєш хто ворона підмовив? запитав Нільс. Лис Сміре, це все його витівки. От рудий розбійник. вигукнув Мартін. Просто життя від нього немає. Ну, що нам із ним робити, як його позбутися? Тепер уже нічого не треба робити, поважно сказав Нільс. Я усе сам зробив. Я його на ланцюг посадив. Він зараз сидить, як дворовий пес у собачій буці і лише зубами клацає. Мартін з радощів залопотів крильми. Сміре сидить на ланцюгу, от, як ловко. Ох, і молодець же ти, Нільсе. Ну й молодшина. Летімо швидше, адже ака ще нічого не знає. Нільс забрався на Мартіна, і вони полетіли до зграї. Сміре сидить на ланцюгу, Нільс посадив сміре на ланцюг, прокричав іще здалеку Мартін. І по всій зграї, поміж гусей, ширилася радісна звістка. Нільс посадив сміре на ланцюг, сміре посаджений на ланцюг! сміре сидить на ланцюгу. Гуси летіли на перейми Нільсові і на всі голоси викрикували. Нільс переміг сміре, нільс посадив сміре на ланцюг. Вони кружляли над нільсом, і від їх веселого крику прозоре весняне повітря дзвеніло і здригалося. І сама стара ака кебника й закружляла і кричала разом зі всіма, попри свій похилий вік, забувши, що вона ватажок зграє.